Ковиці. Ми вам розповім те, що дійсно є і гарантує майбутнє до усіх. Я скажу один вислів, а може продовжить мій колега. І воно сьогодні підтверджено, воно діє і воно дійсно сьогодні працює. Я просив би Петра Івановича, щоб він поділився, а що ж це дійсно таке, якщо воно поєднано з науковим підходом, науковим супроводом, з науковим постійним контролем закономірностей, які є при науці. Я представляю підприємство АПЛП Великобухівське, є його власником, є директором, і так по сумісництву ще там з десяток професій набирається в щоденній роботі. Господарство налічує земельний банк 1200 гектар, одне найменше в Миргородському районі Полтавської області, село Великобухівка. Новотілом. Що спонукало заняття новотілом? Мабуть, природня вдача, пошук нових технологій, нових можливостей, економіка і ряд інших причин. Село розташоване на Миргородщині, межує з Залізьким районом. Клімат у нас різко континентальний. Навчався тут в Києві, приїжджаючи додому, ніколи погода не сходилася з Києвом. Середня річна кількість опадів в межах 350-400 міліметрів. Ну і навесні нехватка тепла. Нехватка тепла у нас. Чомусь холодно. Вирощуємо. Розробили з Миколою Миколаївичем наукову обґрунтовану економічну сівозміну. В сівозміні вирощуємо три культури. Це соя, озима пшениця, кукурудза і проміжний посів сидоратів. Висіваємо після озимої пшениці. Винайшов я такий унікальний метод висіву, де йдуть затрати тільки на насіння. Є там картинка, да, бачите, мій комбайн обладнаний. Спереді розташована сівалка. Зверніть увагу, будь ласка, оце він той пристрій, не треба ніяких зайвих механізмів. Ви зверніть, будь ласка, увагу. Він і збирає цей комбайн, і сіє. І робить отакий врожай, як ви бачите, де Петро Михайлович стоїть. Зелений, добрий, прекрасний. Так, це не товарний посів, це посів сидоральної культури. Сюди вибираю я дві аеродинамічні культури, такі насіння аеродинамічні, щоб розліталися, щоб могла ця сівалка шляхом розкидання, перед жаткою, щоб насіння летілося. Я використовую гірчицю і рідку олію. Пробував деякі культури додати, але не дають вони ефекту. А редька і гірчиця іменно дають гарні сходи без зарубки. Тобто, виходить простий елементарний процес. Ми розкидаємо зерно дрібнонасінневе, летить на задану ширину. І тут два комбайни, у мене два Ніхоланди. На цьому комбайні, який сівалки, він обладнаний навігацією, автопілотом. І залишає полосу, яку йде другий комбайн на ширину жатки, залишає спільному комбайну тільки підібрати. Один комбайн висуває сидорати на проход двох комбайнів. Саме основне в цьому, щоб була гарна роса, а ще краще опади. Ну, не завжди бувають опади після того, як посіємо сидорат. Досить навіть перепаду температур, випадає роса і насіння дає сход. Ну, не буду я вже казати, всі казали, яка неоцінена роль цих проміжних посівів. Я лише підтверджу те, що казав пан Михайло, естетична насолода, коли це кінець вересня, навіть і початок жовтня, і коли таке все цвіте, медоносом таким пахне, що в мене не стоїть розум на роботу, я їду туди, лягаю отак у посіви і радію тій п'ятихвилинці життю. Коли кругом тебе тисячі бджол, ревище стоїть. І коли дивишся на всю карту України і супутника, то дійсно таке п'ятно є у Великій Обухівці і у пана Михайла у його селі. Я закликаю це вас... Це все при новотіл технології. Скажіть, будь ласка, яка в цілому у вас врожайність за останні періоди? Чого досягається при новотілу? За останні роки новотілу, ми вже пішли в 9-й сезон з вами.
розпочато 9-й сезон. Так трапило, що я навчався в тому університеті, де Микола Миколаївич викладав. Але, слава Богу, я не агроном, і тому воно в мене все так легко пішло. І спасибі Богу, спасибі природі. Розпочав я наутіл з першого року, не задумуючись там про перехідні періоди, про якісь моменти. Я так відвідав навчання в Агросоюзі, дякую вам, пані Олені, пані Едуарду. Підкріпився так знаннями, і коли зустрів Миколу Миколаївича, я однозначно вже був підкріплений ще й науково, не тільки якимись внутрішніми здогадками. Але я ж кажу, повторюю, що я до цього йшов, я готувався, я шукав цю технологію, я її вивчав, наскільки це можливо. І в перший рік, в 2011 році, я повністю перейшов на технологію неутіл. У мене, зразу вам скажу, що ну, в районі я не робив таких, як у пана Михайла є, графіків, але я так, поки займався стрип-тілом, ну, міні-тілом, то я був десь там 5-7 в районі. Коли я перейшов на повний ноутіл, коли я запровадив технологію Миколи Миколаївича, я вийшов зразу в районі на перше місце по раннім зерновим, тобто зимам пшениці, по кукурудзі. Ну і соя. Соя у нас врожайність варіює теж від погоди 25-35 центнерів. Кукурудза – це для нас 10-12 тонн з гектара. Ну і озима пшениця – це десь в межах 6-7 тонн. Але я хочу наголосити, що за ці 8 років уже вирощування продукції, в даному випадку озима пшениці в мене йде тільки першим класом. На жаль, вона нікому не потрібна в нас в Україні, навіть і ціни на неї нема на перший клас. Кажуть, та то ви анекдоти розказуєте, та такого не може бути в Україні, але знаходяться толкові люди, які дзвонять і питають, що да, це дійсно може бути при тій технології. І це при ноутіл технології. Миргородський район, село Велика Обухівка. І я приклоняюсь як науковець, який пішов в ногу і працює по цій технології. Перший, другий клас зерно пшениці у центральній полосі України є, і воно гартується і формується при ноутіл технології. А зараз би я хотів би продовжити складові, щоб ви трошки, ну як кажуть, побачили, вникли і не допускали певних негараздів, які виникають. Найперше, шановні друзі, у захисті від хвороб і шкідників, пам'ятайте, золотий елемент підходу. Повинен цим питанням завжди займатися фахівець, який розуміється на шкідливих видах, біології, екології, розуміє на особливостях їх прогнозу поширення. І найперше ж повинен підкріплюватись чіткою особливістю контролю сівозміни. Сівозміна є, хай вона буде не в тій формі багатогранній, але сівозміна повинна бути хоча б 30-35% бобові культури. Чи однорічні, чи багаторічні. І вони повинні гартуватись. Друге, зверніть, будь ласка, уваги. Моніторинг за етапами, за полями, за діляночками шкідливих видів. Моніторинг повинен бути з аналізом, що відбувається у розвитку розмноження шкідливих організмів. Пам'ятайте при цьому моєму другому аналізі, шановні друзі, шкідливих видів організмів у рослинах в сотні разів більше, чим ті, що, вибачте мені, шкодять нам з вами або домашнім тваринам. Тому яке правило? Знаючий, вміючий фахівець повинен цим займатися. Третє, подивіться, будь ласка, високоефективне управління вже сьогодні виникає при ноутіл популяціями. Вони на півдні одні, у центрі інші, у лісостепу зовсім по-іншому. Навчіться розуміти, шановні друзі, непростий це підхід. Шкідливі види наразі, якщо ви не зумієте бачити іменно їх внутрішню силу розвитку, знищують ваш рівень технології майже на 70 і більше відсотків. Тому я звертаю вашу увагу на перші ці підходи. Друге, зверніть, будь ласка, увагу, а як же ноутіл? От, будь ласка, подивіться, мало хто бачить цю інформацію, але ми з Петром Михайловичем, аналізуючи ці дані і в його господарстві, і в цілому в Україні, будь ласка, подивіться. Так, да, плюс з деяких видів грибів, особливо в тіноміцетів, при ноутіл. Але це корисні види.
це мінералізація, це толк для ґрунту, це той процес, що ми називаємо якість ґрунтового процесу. Да, він зростає, да, фітоплазмові шкідливі види, мінус фітоплазмові. Чому? Чому? Переносчики вірозів, фітоплазмозів сьогодні займають перше місце. Але, шановні друзі, при NoTill ми навчилися бачити переносчики, міграцію, контроль їх динаміки. І ми навчилися їх до 8% зменшувати. Гризуни можуть бути питанням. Гризуни питанням. Але як це регулюємо? Тим же самим, вибачте мені, самим елементарним правилом, зеленим сидератом і чіткою контрольною місією у сидератах цих шкідливих видів. Да, питання сьогодні колосальне і фітогельмінтів, але вони в мінусі працюють. Питання, якщо ви подивитеся стосовно кліщів, плюс зростає чисельність, але це корисні види, про них треба говорити. І я звертаю вашу увагу, подивіться, будь ласка, на загальну їх чисельність. 20 тисяч, 2 тисячі, до 3 тисяч видів, до 10 тисяч видів фітофагів. Чому пріоритет надавати фахівцям? Щоб вони управляли цим процесом, а не робили той негараз, який називається інтенсивний хімічний прес. Управляйте, фахівця біля себе тримайте, який знає, вміє, робить роботу, як лікар рослини. І у вас все буде получатися відмінно. Наступне, зверніть, будь ласка, увагу. NoTill технології при загальній чисельності до 100 тисяч видів, вона самоуправляюча технологія. Чому ми надаємо пріоритет NoTill технології? Самоуправління на рівні видів, на рівні популяцій, але їх треба підтримувати, а не губити негараздами своїх дій. І ми це навчилися робити в наших технологіях. Контроль із застосуванням засобів захисту рослин, подивіться, будь ласка, з урахуванням метаболітів після дії. Мені сподобалося, тут питання були по деяким гліфосатам. Але, шановні друзі, сьогодні метаболіти, продукти, які є наслідком застосування хімії, вони є фактором, я б сказав би, одним з основним, що впливає в розвиток розмноження шкідливих видів. А я задаю вам питання, чому ми це не враховуємо? А воно впливає на шкідливі види, знищуючи корисні. Ми це навчилися регулювати, дякуючи Петру Михайловичу і його команді, яка прислуховується до цього підходу. Продивіться ще, будь ласка, фітотоксична дія. Ви пам'ятаєте, шановні друзі, от показували наші колеги, що рослина вегетує, але втрачає зелену масу. А чому ми забули про фітотоксичність? Чому ми не враховуємо ролі значення складових добрив, складових хімізму, складових елементів технології? Якщо ми подивимося на наші поля, де ми працюємо по NoTill з Петром Михайловичем, із науковою оцінкою, у нас такого явища немає. У нас немає, щоб рослина втрачала листя, щоб вона втрачала свій потенціал. Чому така врожайність у Петра Михайловича кукурузи до 14 тонн він збирає? Чому він збирає перший, другий клас пшениці? Фітотоксичність відсутня, контроль шкідливих видів, регуляція корисних шкідливих організмів. Оце явище. Ну і ще одне, зверніть, будь ласка, увагу, суміші сидератів. Суміші, асорті сидератів. Воно сьогодні повинно бути. Сьогодні бути для чого? Приваблювати корисні види, корисний отой механізм контролю. І це дякуючи Петру Михайловичу і в новій сфері дії NoTill чітко працюють ці механізми. Тобто нема порушень природної рівноваги, немає негативу за рахунок іменно дії сидератів. І вони сьогодні дійсно є ключем відповіді якості і контролю іменно шкідливих видів на всіх етапах. Я вас закликаю, щоб ви мудро зробили свій підхід. Так, за NoTill. Да, врахувати всі фактори, які негативно будуть проявлятись. Да, тільки з фахівцями по захисту рослин. Однозначно із сидератами. І повірте мені, колосальний успіх вже у вас буде формуватися на рівні ваших досягнень. Дуже важливо, зверніть, будь ласка, увагу, оцінювати в цілому фітосанітарний стан. Фітосанітарний стан, я там показав трошечки себе, як ми це проводимо у Петра Михайловича. Оце його поле. Оце його зовнішній стан на полях, якщо подивитись. Оце його дія техніки. Ми контролюємо, що в ґрунті, як розвиваються, розмножуються ерогенні шкідливі види, яка міграція їх, що відбувається з показниками чисельності, як можна контролювати без інтенсивного хімічного впливу. Шановні друзі, я закликаю вас
до захисту від шкідників і хвороб шутки не мати. Це фактор за любих технологій часто головний. За любих технологій робить нашу, вибачте мені, виробничу продукцію низької якості. Будьте уважні до цього і прислухайтесь до мене, який має стажу вже 50 років у захисті рослин, що це сьогодні ключ успіху до любої технології. Якщо ви це прислухаєтесь, у вас завжди буде толк і результат. Ще зверніть, будь ласка, увагу. От сьогодні ви приїдете до себе на полях, я вклоняюсь перед хліборобами. Розберіться, чому отакий негатив відбувається, як тут показано, на пшениці. Це не ноутіл, це звичайна технологія. Тут називали деякі елементи складові. Якщо тільки проявляється фактор калійної солі у раундапах, проблема. Якщо я вже не називаю імазотапір, який зло нам робить у державі, проблема. І ще можу назвати вам приблизно десятків півтори-дві, які негативні дії, а потім ви можете запитати, а що це за хвороби, а що це за шкідники. А головне, оказується, після дія речовин, що ви вносили рік назад, а хто про це говорить? А чому ви про це забуваєте? Чому бізнес про це не називає вам точку зору? Чому ми з вами часто не звертаємо увагу на класичну формулу причина і наслідки, закономірність цих явищ? А вони, оказується, є. І я вам показую, що ви при ноутіл не мали такої халепи. Щоб ви при ноутіл бачили, а що ж дійсно ви проявилося? Чи це наслідки, чи це погода, чи може ще якісь особливості? Я звертаю вашу увагу і на той потенціал, що на ослаблених організмах, на генетично ослаблених засобами хімізації, засобами технологій, процесами неякісного, будемо казати, генофонду, виникає отака сторона, яку я називаю причини і наслідки у розвитку розмноженню переносчиків вірозів, фітоплазмозів, які в масі нам докучають, особливо там, де ніша залишається вільною. Та ми при ноутіл цього не допускаємо. І ми стараємося зробити так, щоб і сроки посіву, і глибина посіву, і нова система добрив, і бакові композиції, я про них сьогодні відмічу, щоб вони регулювали цей процес на видовому і популяційному рівні. Про це треба сьогодні говорити, шановні друзі. Здоров'я ґрунту, здоров'я рослин – це здоров'я нації, це здоров'я України, це здорова економіка. Про це треба пам'ятати, і при ноутіл ми це з вами можемо робити. Явища ці повністю підконтрольні. Я хочу вам звернути вашу увагу, тільки ось приклад один. Якщо ви вносили на полях, наприклад, оці речовини, і вам хочеться посіяти наступну культуру, а ще можливо виробити потенціал високого врожаю комплексу інших, то я звертаю вашу увагу, до фахівців повертайтеся, до наш, будемо казати, захисників, щоб вони вам зробили експертизу історії поля, історії хімії, історії сівозміни, історія вкладу в ваші поля. Для чого? Щоб оцей негаразд, що я вам показую, в даному випадку, якщо є зіоцупфурони, соняшнику врожаю нема. Якщо аміцупфурони були ви внесені рік назад, урожаю сої нижнього ярусу нема. Якщо ви посіяли після флорасоламів культури інші, знищується процес біоти в ґрунті, знижується потенціал азотфіксуючих бактерій, немає якості роботи мікробіоти. Та я хочу задати питання, хіба це не важливо, шановні друзі, коли ми цього з вами не побачимо, не зуміємо його пізнати і проаналізувати, а при ноутіл тоді можуть сказати, що це він не спрацював, що це ноутіл виновник. Я хочу вам із Петром Михайловичем трошки розкрити тайни, де ви повинні не допускати негатив, де ви не повинні зробити помилку, а потім звернути на ноутіл. От перших, скажімо, моїх 5 висновків. У сівозміні помилка, ноутіл не винить. У тому, що ви не побачили біологічно шкідливих видів, ноутілу не давайте, будемо казати, мінусів. У тому, що ви не проконтролювали з фахівцем, а приїхав якийсь, вибачте мені, бізнесмен, і вас опять нагнув на ту роботу непонятно. Не винить ноутіл. У тому, що ви не бачите після дію, а вирощуєте культуру, то хто виновник? Може, треба проаналізувати історію? Я інколи привожу такий приклад, як ми це робимо із Петром Михайловичем. Історія хвороби людини повинна на виду бути. Історія хвороби поля повинна бути на виду. Історія хімізації на виду. Історія України нашої повинна бути на виду і поважатися. Тоді буде успіх.
а ми цього з вами часто не робимо. Тому я ще раз звертаю вашу увагу. Новотіл – майбутнє. Воно дійсно перспективне, але не допускайте оцих помилок. Не допускайте негаразду, який буде на нівець, і ми маємо колосальний негатив, будемо казати, у питаннях логістики, в питаннях, будемо казати, тактики в даному випадку. І ми тоді з вами шукаємо, яка ж може бути відповідь. Чи вона є? Вона є. Я вам назву деякі елементи, як ми це робимо із Петром Михайловичем. Пакові суміші, вони сьогодні прогресують. Компоненти, для яких ми бачимо по діагностиці, так можна ж навіть використати біологічний препарат, а можна і біологічний частково з хімічним, а можна використати його на перших стадіях розвитку хвороби чи шкідливого виду. Ми це робимо. Тому я ще раз вам нагадую, фахівці, знаючи особливості шкідливих видів, повинні стояти з вами поруч. Якщо ви хочете, щоб ви не розочарувалися і не сказали негатив в адрес новотіл технології. Я чого преклоняюся перед виробничниками за новотіл і в першу чергу перед Петром Михайловичем? Що він прислухався, він зробить це і він контролює кожен крок після того, як ми проведемо певну наукову дискусію. Що робити? Чи правильно, чи мудро, чи не буде впливу на ґрунт, чи не буде токсичності, чи не проявиться негатив збою у механізмах саморегуляції організмів. У Петра Михайловича, якщо приїхати на поле, то там, вибачте мені, ґрунт є ґрунтом, життя у організмів є життям, живий потенціал. І от я хотів би трошечки вам для подальшої інформації до Петра Михайловича, а як він бачить оте живе в ґрунті, яке життя в ґрунті відбувається, що дійсно гартує йому економіку, і чи Петро Михайлович убедився в тому, що новотіл дійсно перспективне з точки зору іменно біології життєвих форм у ґрунті. От я попрошу, щоб Петро Михайлович вам відповів. Ну, однозначно, що новотіл – це однозначне майбутнє кожного виробничника. Я, на жаль, казали, що тут немає представників держави нікого. Якби нормальна влада, вона б сьогодні була, тут хоч би на ухо сказала, ну послухайте, що селяни балакають, якесь зерно там раціональне в них є. Ну, нема кому слухати, нема кому почути. Але однозначно всі прийдуть, всі прийдуть. Коли ми познайомилися з Миколою Миколаївичем, ми організували в мене семінар такий районний, приїхав голова адміністрації, все управління, всі керівники господарств району. Ну, гарний семінар вийшов. Всі вроді зрозуміли, всі поняли свою суть, місію, яку несемо на землі. Да? Казали, все, всі вже будемо на тілі, випили, закусили, роз'їхались. Прийшла весна і остався тільки Петро Михайлович один на новому тілі по Миргородському районі і по сьогоднішній день. Є такий у мене товариш з Великосорочинського, Михайло Іванович. Так його, він народився в мене там в Утюрі, прямо там, де мої поля. І він їздить до мами. От він їде, як казали, так, ну некрасиво виглядає поле, що тільки-тільки воно стоїть, не роблене нічого, воно пострубати після тієї кукурузи. Ну він так дзвонить. Ну що там, Петро Михайлович, щось воно твій новий тіл, ге-ге-ге-ге. Так кажу, хорошо. Тоді прийшла сівалочка, трактор. У мене два трактори Fendt 936. Спеціально. Один працює, один стоїть. Я купив новий тільки для того, бо боюсь, що ламається ж коли. Коли нужна ложка до обіду, а її немає. Да? От стоїть у мене спеціальний трактор, який коштує, знаєте, які гроші, і він стоїть тільки жде, коли той поламається. Ну, спасибі Богу, не ламається. Да? Так само. Ну, мене не траплялося, дякую. Але так повинно бути все, скрізь повинно бути підстраховка. Технологія новотіл, вона фантастична, вона філософська. Як казав Михайло, я з ними там і люблю сам, а я з сином люблю. Моя син зараз закінчив, до речі, в аспірантурі Миколи Миколаївича навчається. Да. Я з ними люблю, я вже люблю. Люблю бачити, як мої діти вже краще мислять за нас, розумієте? Коли вже пішов оцей процес, він вкладається і на генетичному рівні передається. От що саме основне, що молодь, яка приходить сьогодні, все це бачила, все це розуміла, все це подавала з новим своїм баченням, з новими якимись змінами, поправками.
Ну і до роботи, я ще вернуся до роботи, да, про техніку. Техніка повинна бути надійна. Оприскувач – самий основний агрегат, який у вас повинен бути. Оприскувач – висококліренсний. Повинен оприскувач робити кукурузу від стеблевого метелика, хто займається кукурузою. Ото справжній оприскувач, не той, що проїхав по сої, то, поки вона маленька, вже як підросла до коліна, вже не йде, вже замокрює, вже рве. Оприскувач висококліренсний. У мене Хаки, СТС-10, прекрасний оприскувач. Сівалки гарні, в кожного свої сівалки, в кожного своє бачення. Я, наприклад, починав з супервальтера. 5 років він у мене працював, зараз стоїть непотрібний металолом. Стан новий, ну непотрібний, вже для мене не металолом. Сьогодні я працюю з жандірами і в зерновій системі, так сказати, посів, і в кукурудзяній. Це вже джандіри. Кожен завод не все вам зробить, не все нам на Україну поставляється. Я кинувся, джандіри виставляють свої пропозиції. Я хочу отак, я хочу оте, посекційне відключення, оте, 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 все оте. Ні, ось на Україну оце, бери куше. Приходиться вдосконалювати. Навіть джандіра, з мене вже, там у мене є такий дядя Льоня сварщик, наймає зі сторони. Так він сміється, каже, ти нічого ще не купив, щоб не переробляти. Але переробляти потрібно. Якщо ви переробляєте, значить ви щось думаєте, ви щось бачите, ви щось вдосконалюєтесь не тільки технічно, але і умисно вдосконалюєте. Шановні друзі, і ще один... Позабуду, поки за технічний стан. З Миколою Миколаївичем я узнав, що таке каси. Сьогодні ми працюємо тільки з касами. А злотні добрива – це тільки кас. Тільки кас. Пшениця – це дробне внесення. Те, що пан Михайло казав, тільки ми ще дробніше, частіше. Тільки це дає змогу одержати перший клас пшениці. Тільки це. Тобто дозовано часто і вчасно. Дозовано, потрошку. Робимо. Ми стимулюємо, підтримуємо. Але сюди дуже і фунгіцидний захист, сюди і гербіцидний захист, сюди і інсектицидний захист. І так трапилося в позапрошлому році, коли 5 мільйонів проплатив на ватазот за Черкаси. І пам'ятаєте, я попав, наприклад, на всі 5, от давали 2 роки, кому може швидше, кому ні. Я сказав, все, ну якось жакаюсь колезі, товаришеві, побратимові. Я кажу, слухай, так вже люди роблять вдома установочки, які можна самому газ виготовляти. Я не задумуючись зразу, клієнтура, досвід, все вивчили, і ми на сьогоднішній день збудували, ми маємо свій газ. Я знаю точно його діючу речовину. Я знаю, що там нема морської солі. Один товариш, який мені поставляв із Черкас, дзвонить, ну каже, якби кому, то вже мать би його заново, вибачте, на свою кара, продав би, да? Ну а тобі не хочу, бо злили десь у водах Чорного моря, злили кас і морської води докачали. Навіть таке вже є, люди думають, щоб ви знали. І тоді вгадай, чи то хворози, чи псорози, чи післядія, радий. Я дякую за підкинуту таку ідею, і ми гарно все зробили, виконали. Ще я вам скажу, шановні друзі, ну щоб ви так трошки розмислились. Врожаї, які назвав Петро Михайлович, за мінімальними затратами, дозволяють йому працювати завжди без кредитів. Він про це не каже, але я вам це признаюся. І якість врожаю, і кількість врожаю, і ефективність завдяки іменно технології, ноутіл технології. Але ще вам одну таку, ну як кажуть, для роздумів інформацію покажу на цьому стенді. От подивіться, будь ласка. У нас там показана кукурузка, і видно, що це жаркий період. Але подивіться, з нижнього листочка ви не бачите, що воно сохне? Воно живе, воно дійсно працює.